Ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Оперативна обстановка на Південному фронті лишається без змін. Російські війська обстріляли цивільну інфраструктуру та мирні села в Оріхові, Гуляйполі та селі Червоному. Пошкоджено більше 10 об'єктів. Одна людина тяжко травмувалась. У селі Новоданилівка внаслідок ворожих артилерійських ударів місцевий житель отримав мінно-вибухове поранення. Військовослужбовці Сил оборони на Запорізькому напрямку продовжують ведення оборонної операції. Протягом минулої доби наші воїни знищили 14 осіб особового складу противника, 19 поранили, одну самохідну артилерійську установку, 3 бойових броньованих машини, одна з них – «Тигр», та 5 одиниць автомобільної техніки. У Мелітополі окупанти готують псевдореферендум. Про плани приєднати українське місто до Росії розповіла на пропагандистських каналах гауляйтерка Галина Данильченко. Утім, вона лише ворожа прислуга, а влада міста належить його жителям, у яких на рахунок цього зовсім інші плани, заявили захисники краю і продовжили полювання на колаборантів. Служба безпеки України затримала колаборанта, депутата Великобілозерської сільради, який добровільно перейшов на бік ворога та почав співпрацювати з окупаційною владою. Зрадник був директором і співвласником сільськогосподарського підприємства у районі. Тож, маючи вільний доступ до виробничих потужностей, він забезпечував окупантів продуктами харчування та надавав пальномастильні та будівельні матеріали для потреб військ агресора. Росіянам ніде ховати свої секрети. Точніше, не ховати, а заморожувати. Від самого початку війни окупанти взяли за звичку відправляти тіла своїх загиблих бійців до Альма-Матер дозовано. Тож, наразі Мелітопольський м'ясокомбінат, який нині є моргом, вже не може приймати 200-х. Як то кажуть, міст нет. Натомість для загиблих на Пологівському та Гуляйпільському напрямках окупантів, яких звозять до Мелітополя, шукають новий притулок. 6 червня російські військові приїхали до товариства з обмеженою відповідальністю «Арон-М» Мелітополь та вивчили його холодильні камери. Обладнання було визнано придатним для переобладнання в морг. Керівництво компанії було повідомлене про рішення щодо тимчасового їх використання на безоплатній основі для зберігання тіл загиблих військовослужбовців. Найбільший акцент бойових дій ворог зосередив на сході України. В той же час прифронтовим регіонам та містам, в тому числі і Запоріжжю, розслаблятись зарано, адже плани ворога лишились незмінними – знищити Україну як державу. За яких сценаріїв наступ на Запорізькому напрямку можливий та для чого загарбники пригнали у Василівку кілька десятків застарілих танків Т-62? Деталі у сюжеті. Рашисти зосередились на захопленні Донеччини та Луганщини. Пройти далі не дають наші захисники. Вочевидь, обмежуватись лише Донбасом агресор не збирається та має в планах перейти до інших напрямків. Утім, чи вдасться? Тому ситуація має тенденцію до загострення, вона залишається дуже складною, і ми продовжуємо уважно слідкувати за розвитком ситуації, надаючи відповідь противнику у його намаганнях десь просунутися вперед або закріпитися на якихось позиціях в Запорізькій області, зокрема. Якщо порівняти з іншими напрямками, я б сказав так, що ситуація на Запорізькому, власне, на Запорізькому напрямку залишається відносно складною. Нещодавно окупанти пригнали під Василівку зо 30 старих танків Т-62. Утім, чи допоможе їм це морально застаріле залізяче, якому вже півстоліття? Експерт зазначає, використати їх можна у двох випадках. Перше, це, звісно, довготривала вогнева точка, і знищити її буде досить складно, зважаючи на досить високий рівень броньованості цих машин. Другий момент – ці танки можуть бути використані у якості безпосереднього супроводу піхоти. Не зважати на них було б дуже великою помилкою, і ми розуміємо, що таке комплексне використання може свідчити як і готовність до тривалої оборони, так і намагання зосередити будь-які додаткові ресурси для того, щоб все ж таки здійснити наступ. Утім, попри накопичення сил у Василівці, днями стало відомо, ворог лишає свої позиції у тимчасово окупованих районах Запорізької області та йде у бік Херсона. Наші активні дії на Херсонщині, зокрема на правому березі Дніпра, примушують противника якось реагувати, тому що для нього так званий Дніпровський плацдарм,
ми говоримо про окуповану частину Херсонщини на правому березі, є критично важливим в його подальших планах щодо того наступу на Миколаївщину з подальшим розвитком наступу на Одесу, можливо, прорив до Придністров'я, як вони собі там планують. Відповідно, не маючи змоги утримати всі свої позиції, агресор змушений вдатись до передислокації сил. Вони змушені відмовитися тимчасово від своїх планів щодо безпосереднього наступу на Запоріжжя і змушені передислоковувати війська на найбільш загрозливі ділянки для них фронту, тобто на правий берег Дніпра, на Херсонщину. Тому є ослаблення і в районі Васильівки, і в районі Мелітополя. Удари української армії, зокрема артилерії, у більшості своїй можна назвати ювелірними. Ми тільки на початку нашого шляху. А у знищенні противника саме такими хірургічними методами, я би сказав. Тобто ми виявляємо противника і наносимо ювелірний удар, вже застосовуючи новітнє озброєння, яке є. Ми бачимо, наскільки воно ефективне. Озброєння від союзників хоч і повільно надходить. Отримавши його в достатній кількості, за словами експерта, можна говорити про концепцію безконтактної збройної боротьби. Виграш по дальності та точності залпів з нашого боку дозволяє, не ризикуючи життям бійців, максимально нищити ворога. Це вже буде не артилерійська дуель, як зараз, а фактично вогняне соло від українських захисників. Розуміючи сьогодні, що противник більше 80% задач вогневого ураження вирішує з допомогою артилерії, саме така артилерійська дуель на такі віддалені дистанції з більш точною стрільбою дозволяє нам, незважаючи на чисельну перевагу противника, досягнути якісної переваги над противником і знищити його. Віримо в ЗСУ. Валерій Калайтан, ТВ5. Влучання! Попав! Чи почалася вже на тимчасово окупованих територіях боротьба за владу між колаборантами? Який розвиток подій прогнозує експерт на найгарячіших ділянках фронту? Та до чого готуватись українцям у найближчій перспективі? Про все це дивіться у програмі «Експертна думка» одразу після випуску новин на ТВ5. Запорізькі захисники щоденно нищать російських загарбників та їхнє військове оснащення. За допомогою зенітно-ракетного комплексу «ОСА» наш підрозділ протиповітряної оборони збив ворожий безпілотник «Орлан-10». Його вартість складає близько сотні тисяч доларів і використовується для вказання цілей з повітря та корекції вогню. Так, крок за кроком наші військові зривають окупаційні плани кремлівської влади. До того ж, через дію санкцій за сталевою завісою не зможуть виготовити нову техніку. Тому нові «Орлани» армії Росії не світять. Запорізькі волонтери вміють дивувати. Інженерний відділ штабу «Паляниця» попрацював на славу та представив свої сучасні розробки. Техніки створили суперрюкзак та змусили працювати багато разів одноразові акумулятори. Що з цього вийшло, Валерій Калетан розкаже. Ззовні звичайний рюкзак. Утім, всередині фактично справжня зарядна станція, яка здатна дати живлення на півсотні пристроїв. Цей рюкзак розрахований, в ньому знаходиться модуль акумуляторної батареї від Nissan Leaf, дві консерви. Ця конструкція дозволяє заряджати одночасно два пристрої від цієї мережі 220 вольт, два прикурювателі автомобільні та пристрої 12 вольт та 5-вольтові USB зарядні порти. Цього пристрою вистачить на десь 50 мобільних пристроїв заряду або 4 години роботи від стандартної мережі. Тобто можна заряджати все, що завгодно. Коптери, рації, все, що можна підключити. Спеціальна плата автоматично вимкне зарядну станцію, коли закінчується заряд. Кілька годин її знову можна використовувати за призначенням. Вмикається звичайний роз'єм. Далі підключаємо до мережі та за 4 години заряджаємо на 100% цілу акумуляторну батарею. Це рюкзак, який ми виконали під замовлення. Джавелін представлення не потребує, потужний засіб враження ворожих цілей. Утім, виготовлений він з, так би мовити, одноразовими батареями, заряду яких вистачає на кілька запусків, кажуть волонтери. До того ж, зарядний блок Джавеліна живить також і тепловізор, тож батареї розряджаються досить швидко. Інженери з Паляниці виправили цю проблему.
ми зробили окремий акумуляторний блок з відпрацьованого блоку зарядного на Джавелін, переробили його під цей акумуляторний блок. Його можна використовувати, соєднивши між собою, ставивши замість рідного блоку цей, і на протязі 8 годин можна використовувати гранатомет Джавелін як спостереження через тепловізор. Можна вистрілити, це не є питання, але не дуже вдобно його переносити. Особливість цього, він заряджаємий від звичайного автомобільного зарядного пристрою на 12 вольт та звичайної мережі. Якщо вона розрядилася, ви її ставите, заряджаєте і все, далі пользуєтесь. Схожа ситуація із Енлавом. Ми, ізучивши цю проблематику, прийшли до того, що треба зробити універсальний пристрій, який міг би заряджатися. Ми знайшли ось такі акумулятори, які підходять по своїм параметрам. Так, вони більше за габаритом, вони підключаються через розпилений роз'єм. Тобто наше кріплення нічого не міняється. Ми його вставляємо і гранатомет працює. Тобто ми з звичайного ноутбуку переробляємо, додаємо сюди спеціальний контролер заряду, який може заряджати цю батарею скільки угодно разів. Тобто схема наступна. Відстрілялись, зарядили і знову можна стріляти. І так неодноразово. Інженери Поляниці кажуть, усе працює та все вже перевірено. Ми такі вже десь 5 чи 6 вже віддали на передову, тобто вона вже працює. Тобто якщо кому потрібно, у кого є така потреба, у кого є такі акумуляторні блоки, звертайтесь. Так, то на наш центр Поляниця, на волонтерський центр, вам там все розповідають, кажуть, що для цього треба, і ми виконуємо вам все під замовлення. Разом переможемо. Валерій Клайтан, ТВ5. Допомагаємо нашим захисникам разом. Військовослужбовці Збройних сил України отримали від Метінвесту чергову партію необхідного. А саме дрон, кевларові каски та бронежилети, пластини для яких виготовляють на підприємствах компанії. Сьогодні ми передаємо бронежилети, каски та дрон нашим десантним підрозділам для того, щоб максимально вони були забезпечені засобами захисту та могли надійно виконувати свої обов'язки. Це черговий транш допомоги. Ми вже двічі цій частині передавали бронежилети та каски, але сьогодні ми передаємо більшу партію. Надалі у нас є домовленість з керівництвом військової частини, тому як вони сформують свої потреби, ще додатково будемо передавати. Тобто це така частина системної допомоги від Метінвесту для наших Збройних сил. Це не перша допомога Метінвесту саме цій військовій частині. Так, наші захисники вже отримали понад сотню бронежилетів. Чергова партія амуніції – ще 500 бронежилетів та 200 касок. В ньому буде набагато зручніше пересуватися і виконувати стрільбу буде набагато зручніше, тому що автомат буде паратися перед пліччя. Тобто не буде нічого заважати. Зараз відчуваю по собі, що легше, і я думаю, завдання за призначенням буде виконуватись краще. Але окрім зручності, кажуть військові, ця амуніція виконуватиме головну функцію – рятуватиме їхнє життя та життя побратимів, які нині нищать ворога на фронті. Ребят, которых я знаю там давно, и сейчас часть из них воюет в Авдеевке, держит оборону, держит рубежи. Я очень надеюсь, что наш приезд и то, что мы привезли сюда, амуниция, бронежилеты, каски, дрон, все это поможет нашим защитникам. Кришити армію РФ зручно. Наші військові на передовій нині позбавлені комфорту та привілеїв мирного життя. Усе заради перемоги. Натомість важливо мати гідне екіпірування, зокрема взуття. Тому одна з майстерень у Запоріжжі переформатувала виробництво та розпочала виготовлення тактичних кросівок, розповідає Анастасія Халецька. Обув – це геометрія. І нарушити в обуві геометрію дуже легко. Тим більше, якщо мова йде про досить специфічні замовлення. Але маючи бажання і впертість, можна досягнути будь-яких результатів, впевнені у майстерні наново. У 2014 році нам прийшлося відмовитися від свого бізнесу, тому що він у нас розпалагався в Криму. Ми оттуда не змогли вивезти ні гроші, ні обладнання, нічого, і ми залишилися без бізнесу. У 2014 році Ганна разом з партнером відкрила свою майстерню з ремонту та реставрації взуття у Запоріжжі. Але хто знав, що війна знову змусить мінятися.
Я занялась сразу же, как и многие, волонтерством, делала все, чтобы какую-то помощь принести. И у меня же есть профессиональные штуки, которые называются как деформация, можно сказать. Я езжу за рулем и смотрю на блокпостах, когда меня останавливают, я смотрю на ребят, которые стоят в берцах, а уже тепло. И я как обувщик знаю, что сани никто не готовит летом. И я просто себе фиксирую, что через месяц ему будет очень жарко. Завдяки допомозі колег з різних куточків країни та комунікації у соцмережах, з ремонту майстерня перейшла на виготовлення взуття. За неділю-дві ми запустили мини-производство, не могу назвать это прям фабрикой, но пар, наверное, 300 с лишним мы уже отшили. У нас тут работает 6 человек, поэтому я считаю, что для 6 человек это прям, да. Кожна деталь у тактичних кросівках має бути чітко продуманою, тому навіть вже відому всім модель трохи модернізували. Мы уже думали, какие применить материалы, и то, что я скажу, ну, то, что вот, например, наша именно находка и понимание, что так должно быть, это вот укрепленный носок, да, и шнуровка, и язычок, ремень на заднике. Таким невеликим колективом і працює майстерня. Кожен знає свій процес і сумлінно його виконує. Ця операція називається затяжка. От ви бачите там стельку, стелечку, от він підложив стельку, затягне її зараз. І поставить, вона у нас сутки постоїть. Виглядає досить просто, але насправді за однією парою стоїть купа технологічних процесів і збору деталей. Але у майстрів вже набита рука. Потім завернули і подошву потім. Чпок, і все. Не забувають і про маркування. Своєрідний привіт захисникам, яким довгий час служитимуть кросівки. Ганна каже, не обходиться без невеликих труднощів. Пошук та закупівля матеріалів – питання їх логістики. Але це дрібниці порівняно із результатом. Що нам допомагає? Наверно, так ми дуже хочемо побіди, що викручуємося. Тим більше у Ганни є партнер – Геннадій Верба, з яким вони навіть на відстані підтримують один одного. Год назад він зайнявся своїм ділом, а зараз він служить теж в ЗСУ. И, конечно, он тоже меня поддержал. У него техническая база огромная. Без него бы я не справилась. Геннадий Верба, спасибо ему огромное. Я на телефоне с ним, он на войне, а я на телефоне. Гена, где взять сетку, где взять подошву, где... И все это я от него получила. Отож, наразі виробництво налагоджене. Вартість кросівок – 1700 гривень. Хтось із військових купує їх самотужки. А для когось закуповують волонтери та просто люди, які хочуть подарувати пару якісного взуття захиснику. Я читаю ці неймовірно круті слова жін своїм мужям, признання в любві, які далеко, абсолютно незнайомих людей, які благодарять за те, що ви захищаєте, я хочу подарити вам кросівки. Я кожен день це вичитую, я ввечері прихожу, там приползаю, домой уставшая в 10 часов, но наполненная хоть и во время войны, но я наполнена этими эмоциями. Всю необхідну інформацію можна знайти на сайті майстерні «Наново» або ж на її сторінках у соцмережах. Анастасія Халецька, Андрій Позняков, ТВ5. Під час рейду Дніпровським водосховищем запорізький патруль врятував українського військовослужбовця. В районі Левшинського заливу впав військовий гвинтокрил. Внаслідок аварії з екіпажу вижив лише один чоловік. Через тривале перебування у воді він знаходився у напівсвідомому стані. Його витягли, розтерли, переодягли і доставили на берег. Скільки вас було, брата? Чоловіка. Управление отказало, я блядь, открыл глаза, там мужик уже, мужики, блядь. Что, мужики, что, на дно пошли или что? Тихо, сейчас отдышится, все, спокойно. Тихо, на дно. У тебя ничего не болит? Не. То есть ничего не поломало, ничего? Не, просто не. Сейчас замерз, да? Да. Щоденні обстріли населених пунктів на Запоріжжі виснажують і мучать людей, які знаходяться поруч із лінією фронту. На сьогодні жителі Гуляйпільщини через пошкодження газопроводу лишилися без блакитного палива. Хтось втратив роботу або навіть домівку. Тож, не дарма гуманітарні вантажі, які на свій страх і ризик перевозять мешканцям волонтери, надзвичайно цінні. Про рятівні маршрути – мої колеги. Прямуємо до Гуляйполя. Замовив продуктові та гігієнічні набори. Одна машина продуктових наборів, одна машина гігієнічних наборів. Такі рятівні вантажі на свій ризик і страх везуть чи не щоденно у різних напрямках нашої області. Гуляйполя приблизно раз на тиждень їздимо. Там у
Горіхів возили, веселянку на цьому тижні возили. Ну, тобто різні, в різні боки нашої області. Люди, які вже неодноразово вирушали в дорогу, не звуть себе героями. Для волонтерів Червоного Хреста це не те, що буденність, скоріше, необхідність. Ну, чесно кажучи, я знаю, що це не зовсім правильно, але ну, справді зовсім не страшно. Бо я знаю, що у мене поруч команда, яка поруч, і ми знаємо, що ми робимо все вірно, правильно, чітко, злагоджено. У таких мобільних груп навіть сформований алгоритм пересування. Є свої правила. По-перше, нікуди з дороги не відходити, тому що все може бути або заміновано, або ще якась прирість прилетить. По-друге, дуже швидко, якщо дали дозвіл на зараз і там 20-30 хвилин, то так і є, і треба встигнути за цей час. Ну і в принципі на цьому все інше швидкість. Питання мобільного пересування не примха, кажуть волонтери, а спосіб врятувати життя, уникнути небезпеки. Минулий раз от возили, коли до Гуляйполя, туди приїхали, почала працювати наша артилерія. Коли їхали, виїжджали вже назад, якраз чудом встигли, звідти виїжджали вже з міста, почала працювати не наша артилерія. Вже по полях прилітало поруч, видно було, де підіймаються ці клуби. Залізний аргумент у питанні їхати чи ні – розуміння того, наскільки важливим є доправити гуманітарний вантаж у населені пункти, що потерпають від щоденних обстрілів. Туди не потрапляє продовольчі товари. Продукти харчування, гігієна, тобто все, що люди можуть там виростити в себе на городі, то в них і є. Зазвичай волонтери привозять продуктові набори і такі ж коробки із засобами гігієни. Всі вони розфасовані і розраховані на одну родину. Всередині все необхідне. Чай. Це у нас консерви. Ну, їх тут раз, 7-8 штук. Чай. Це на одну родину? Так. Це на одну родину. Це у нас солоденьке, щоб зробити цукор. Це у нас борошно. Це ну, таке щось м'ясне. Дві пляшки масла і рис. У пунктах призначення таку допомогу цінують. Адже в умовах війни мешканці деяких селищ та містечок буквально виживають. В громаді у нас залишилося близько 4 тисячі населення, тому продуктові набори отримуємо завдяки Червоному Хресту і волонтерам, і обладміністрації. Тому максимально стараємося забезпечити людей продуктовими наборами. Але попри це у мешканців Гуляйполя настрій бойовий і націлений лише на перемогу. Завдяки зусиллям наших ЗСУ, військові наші відбувають всі атаки, які йдуть з сторони рашистів. Махновська дуга не здасться ніколи в житті. Слава ЗСУ, слава Гуляйполю, слава Україні. Анастасія Халецька, Олександр Бережний, ТВ5. Свої села та міста без бою не віддамо. Селище Комишуваха знаходиться недалеко від лінії фронту. Нині там спокійне життя, хоча чутно артилерійські дуелі. Підрозділи Запорізької окремої бригади територіальної оборони кілька тижнів тому втримали натиск російських військ, а зараз у взаємодії з іншими підрозділами ЗСУ переміщують лінію оборони на південь. Наші воїни не дали ворогу зруйнувати Комишуваху і далі намагатимуться відтісняти окупантів разом. Переможемо. Бідний асортимент, подорожчання і жодних знижок. Україну очікує дефіцит побутової техніки. Про це заявляють власники найбільших торгових мереж і прогнозують ріст цін подекуди на 30%. Наша Луїза Шубіна завітала до магазинів техніки у Запоріжжі. Цінники ще не переписують, але це ненадовго. В Україні подорожчає побутова техніка й електроніка. Зростання цін буде, не знаю, від 10 до 20, може до 30%. Морська блокада, закрите небо і нестабільна гривня розхитали логістику постачання товарів. Всі дороги тепер ведуть через західний кордон в Україну. Вся техніка у нас імпортна, там 99%. Центральний склад мережі «Фокстрот», що знаходився у Гостомелі, розграбований окупантами і випалений дотла, розуміє генеральний директор. На жаль, наш склад згорів. Там тупо немає нічого. 78 магазинів «Фокстрот» через війну зачинилися у Мелітополі, Кам'янському, Токмаку, а ще в містах близьких до лінії фронту. Доходи мережі впали рівно наполовину. Пограбовані магазини. Це магазини, в які влучили ракети.
це магазини на окупованій території, це центральний склад. Цей збиток у нас наближається до мільярда гривень. Компанія «Comfy» через російське вторгнення повністю втратила 8 магазинів. Було багато складів зруйновано, там були і теж і склади наших постачальників, да, і в країні. З початком війни не дуже багато техніки збереглося. Рітейлери покладають надії на високий сезон. 30-градусна спека відкрила попит на кондиціонери. Найдешевший, знайдений нами в магазині, коштує 9 тисяч гривень. Старі закупівлі, там старі залишки, і що всі вже нові закупівлі, це вже буде інша ціна, інший курс, інші логістичні витрати. Через дефіцит товару немає потреби на випередки продавати техніку, тому знижок покупцям не буде. А ті, що зараз червоніють на вітринах, стандартна практика – збут товару, що залежався або має незначні дефекти. Зараз із знижок ми практикуємо тільки знижки солдатами теробороні. Це наша політика свідома, і кожен з захисників батьківщини може отримати у нас знижку. Великий бізнес спрямував зусилля на перемогу у війні. В перші там три дні просто роздали всі дрони, які були на залишках в мережі, на складах. Дуже потрібні були планшети для коригування вогню, смартфони, дуже там сімки, пауербанки. Коли в країні настане мир, мільйони співгромадян і потенційних покупців зможуть повернутися додому. Тоді і ринок отримає друге дихання. Ольга Шубіна, Костянтин Грушко, ТВ5. У червні українські пенсіонери, що продовжують працювати, отримують підвищені виплати. Їх автоматично перерахують у пенсійному фонді. В середньому для тих пенсіонерів, які ми зробили перерахунок з урахуванням страхового стажу, середнє підвищення – 173 гривні. А для тих пенсіонерів, які сьогодні отримують заробітну плату, скажімо так, велику, будучи на пенсії, то перерахунки їх пенсії відбулися і середній розмір підвищення – 335 гривень. Додаткові гроші у червні отримають і ветерани війни. Їм нараховують одноразову доплату. Ця доплата буде виплачуватися тим пенсіонерам з числа учасників війни, учасників бойових дій, членам сімей загиблих військовослужбовців, померлих військовослужбовців, також інвалідів війни. В залежності від категорії осіб, розмір цієї одноразової доплати складає від 621 гривень до 4426 гривень. А вже з 1 липня пенсії перерахують і тим, хто не працює. Бо зросте розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. А він враховується при обчисленні пенсій. Наразі такий показник складає 1934 гривні, а з 1 липня буде складати 2027 гривень. Тому з урахуванням цього будуть підвищені і мінімальні пенсії, і максимальні пенсії, доплати до пенсії. Підготовка до мультипредметного тесту. Перша сесія для абітурієнтів стартує 18 липня. У Запоріжжі визначено кілька закладів, де будуть проводити тестування. В одному з них сьогодні побували представники військової адміністрації. Аудиторії, де складатимуть тест, мають бути перш за все безпечними. За місяць до іспиту у спеціально обладнаних кімнатах планують зробити належну вентиляцію, провести інтернет та встановити ноутбуки. Та головне, щоб абітурієнти мали можливість якісно підготуватись до тесту. Президент України дав доручення і відповідно йде робота над тим, щоб прирівняти нашу ситуацію до ситуації на Донеччині, Луганщині, для того, щоб наші діти могли без іспитів вступати в будь-який вуз нашої країни. Переконаний, що так це і буде. Це не привід для того, щоб розслабитись, треба вчитися, тому що саме молодь буде далі розвивати, відновлювати нашу рідну країну. Дізнаватися, що відбувається в Україні, можна не лише зі стрічки новин, а й з творів – віршів, картин, пісень, мультиплікацій. Вони з'являються як реакція на воєнні події. І за три місяці повномасштабного вторгнення Росії талановиті українці створили чимало воєнного арту. Не оминула війна і творчість запорізького режисера-мультиплікатора Вадима Булдурата. Докладніше – Ольга Нестеренко. –
Не почати сюжет з цього ролика відтоді, як ти його побачив, було б складно. На кадрах цієї анімації мрія українців, які постраждали від війни, тиранічної, агресивної путінської політики. Автор ролику – запорізький режисер-аніматор Вадим Болдурат. Ідея цього мультфільму з'явилась, вона не прям моя особиста, а там такий конкурс запустили аніматори, що от ми приймаємо роботи і будемо показувати, транслювати їх на фестивалях, там кіно, анімації. І треба зняти коротеньку анімацію, намалювати про смерть Путіна. Художник зізнається, малювати подібне було нелегко. У своїх роботах завжди уникав будь-якого натяку на жорстокість. Та коли 24 лютого Росія перекреслила щасливі будні всіх українців, почала бомбити села і міста, зокрема Харків, де жив та працював Вадим. 3 березня розбомбила та окупувала його рідне місто Пологи у Запорізькій області. Будь-які сумніви після пережитого відпали. Шок. Ну, я не можу це описати. Це неможливо описати. Останнє було, коли чергова сирена, ми спускаємось до підвалу, сидимо і пролітають, ну, ми так нарахували на слух, 3 винищувачі, і через хвилину там танкове училище неподалік розбомблено. З Харкова Вадим тимчасово перебрався у Дніпропетровську область. Дистанційно займається з учнями, які відвідували його уроки мультиплікації, знайомить з анімацією і дітей-переселенців. Народжуються у нього і нові власні патріотичні проєкти – відеоролики, пронизливі вірші. Зростала в скронях безневинна мрія – танцювати і співати. Що я вам зробила? Я так хотіла лікувати тварин. Не встигла підрости, роздався грім. Я мріяв малювати людей. Тепер я привід їх ідей. А я хотіла в космос полетіти. Що ж ми такого встигли наробити? Що з малку вже беруть на борт? Хіба в Маринках чудопорт? Ми всі хотіли просто жити, радіти дню, іграшки ділити. Маленькі мрії невеличкі були. Про мир у світі, щоб нас любили. До дня пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії. І там вірш про дитячі мрії, які могли б здійснитись, але їх перервали. З початку війни ще кілька нових картин з'явилися у добірці автора. Ця про те, що замість мозку у росіян вже давно в головах щось інше. Картину «Зомбоящик» Вадим створив після перегляду рашистських новин. І куди ж без Кобзаря. Наразі працює над кількома новими фото- та мультиплікаційними проєктами. Для одного вже готовий новий герой. Фотопроєкт «Війна не іграшки». Кіт Валеріан, ну, таке в планах, подорожує Україною і стикається з проблемами там, де ось побувала руїна. Кіт Валер'ян нагадуватиме та розповідатиме маленьким українцям, яку трагедію спричинив невгамовний до влади та крові російський північний сусід. Але головний проєкт ще попереду. Вадим починає працювати над головною, переможною роботою, бо перемога України близько. І там буде наша Україна, якою вона буде років там через 5, 10, 20, яка вона квітуча, процвітаюча і краще, ніж в Європі. Тому що я слухаю батьків, дітей і кажуть, краще, ніж в Україні, не буде ніде. Ольга Несеренко, ТВ5. Віримо в наших захисників, віримо в Україну. Бережіть себе та своїх близьких, довіряйте інформації лише з офіційних джерел. У студії працювала Кіра Овес. Слава Україні!